Отруйне полум'я. У центрі Львова горіли склади з побутовою хімією та текстилем. Загасити Червоного Півдня рятувальники не могли декілька годин через відсутність вододжерел. Та чи не є пожежа на цитаделі умисним підпалом? Адже саме таким чином деякі забудовники звикли виборювати місце для своїх майбутніх новобудов. Розтрощені дах та стіни, а на землі валяються рештки побутових хімічних відходів. Від цього складу нічого не вціліло. Власник приміщення оцінює збитки в 5 мільйонів гривень. Гасили полум'я 4 години. Ситуацію ускладнювало й те, що площа горіння величезна, а поблизу немає вододжерел. Двері усіх складських приміщень були зачинені, отож вхід пішли ломи та бензорізи. А це ще більше затримало час. Ніхто не постраждав. Єдині, хто міг зазнати шкоди – це власники автівок, які припаркували свій транспорт впритул до стін будівлі. Тому надзвичайники взялися за їхній порятунок та відтягли подалі від вогню лебідкою своєї рятувальної машини. Бо ж найближчі пожежні гідранти віднілися аж за 300-500 метрів з місця займання. Пожежею у центральній частині міста, ще й на цитаделі. Таким ласим шматочком землі для інвесторів зацікавились і в поліції. Вже встановили, що складські приміщення із зовнішньої сторони зайнялися не просто так. За фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Це умисне знищення або пошкодження майна. Санкція статті передбачає позбавлення волі терміну від 3 до 10 років. У тому, що це був підпал, немає сумніву і власник згорілого складу, який надав запис із камер спостереження, встановлених по усій території. На відео бачимо, як невідомий придирається до дверей будівлі, які спалахують за лічені секунди. Ну, підпал, да, тут, де піддони підійшли, підпалили в 23.56, облили якоюсь водяною, я думаю, тому що піддони підпалити дуже складно. От, і, видно, що дуже серйозно почав горіти вогонь. Варіантів, кому ж це могло бути вигідно, є аж два. Або комусь потрібна земля, або конкуренти. Ну що тут? Я більше нічого не можу вам сказати точно, то не можу звинувачувати людей. Нагадаємо, 7 червня депутати Львівської міськради проголосували за передачу в оренду землі на цитаделі місця колишнього концтабору для обслуговування автостоянки. Свого часу тут хотіли звести багатоквартирний житловий будинок. Навіть отримали дозвіл на виготовлення проекту. Та все ж під тиском активістів це рішення скасували і залишили лише будови, які мають суспільну потребу. 2,5 місяці по тому ці приміщення пішли прахом. Збіг? Валерія Паненко, Григорій Сюськін. Правда тут.